Питання, яке цікавить батьків наших школярів, і воно є безумовно дуже актуальним, завершуються осінні канікули. І з понеділка діти повертаються до шкіл і сідають за парти. Оскільки Одеса входить наразі до помаранчевої зони небезпеки, ми просимо абсолютно всіх батьків, педагогів, всіх тих, хто сьогодні має відношення до шкільного навчання, зберігати і продовжувати виконання всіх тих санітарних вимог та норм, які в нас діяли до дистанційного навчання. Сьогодні і завтра класні керівники зателефонують батькам і запитають, чи є здоровою дитина. І ми дуже просимо повідомити правильні дані, бо класи точково закриваються на карантин в разі, якщо в них хворіє 20 і більше відсотків дітей. І мова йде про абсолютно всі вірусні захворювання, гострі респіраторні захворювання, тому дуже просимо повідомити актуальну інформацію для того, щоб діти могли виходити спокійно на навчання до наших шкіл. До закладів освіти направлені додаткові засоби дезінфекції та небезпеки, тому ніяких додаткових матеріальних вкладень батькам робити не потрібно. Ми всіх чекаємо в понеділок в наших школах і сподіваємося, що навчальний процес буде продовжено і далі. Окремо повідомляємо, бо є запитання, залишаються запитання від батьків, що за їх бажанням в Одесі організовано так звану дистанційну школу, куди можна записати дитину і тимчасово навчатися дистанційно, навіть якщо для цього немає показань лікарів, а є просто особисте бажання батьків. Всі необхідні контакти та адреси є на офіційному сайті Департаменту освіти. Необхідно зателефонувати до територіального відділу освіти свого району і вам дадуть рекомендацію, до якої школи можна звернути. Наразі 320 дітей міста Одеси отримують саме таку освітню послугу і навчаються дистанційно. Звичайно, що ми продовжуємо наповнювати наш банк уроків і пропонуємо абсолютно всім батькам, незалежно від форми навчання, користуватися тими відеоуроками, які сьогодні вже в кількості більше ніж 2 тисячі розташовані на сайті Департаменту освіти та науки Одеської міської ради. У подальшому, якщо буде прийнято рішення про зміну зони небезпеки в місті Одесі, ми додатково повідомимо про особливості навчання дітей відразу, як тільки Кабінетом міністрів буде прийнято відповідне рішення.